Вітаю! Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Далі коротко про такі теми. До навчання повернувся школяр, якого Нетішинський міський суд визнав винним у цькуванні вчителя. Святковий рейд серед жінок-водійок сьогодні влаштували патрульні міста. Два призових місця здобули хмельничани на чемпіонаті Національної гвардії України з рукопашного бою. До навчання повернувся школяр, якого Нетішинський міський суд визнав винним у цькуванні вчителя. Після вироку суду від 28 лютого, який призначили мамі, хлопець перебував на лікарняному. Про це повідомила директорка Нетішинської загальноосвітньої школи номер 1 Таміла Соболик. За словами судді-спікера суду, такий вирок на Хмельниччині винесли вперше. Конфлікт між учнем 8 класу та вчителькою фізики зав'язався ще з початку навчального року. Коментувати ситуацію з журналістом вчителька відмовилась. Директорка навчального закладу Таміла Соболик каже, хлопець вже перебував на внутрішньому шкільному обліку із проблемами з поведінкою. До мене звернувся вчитель 5 лютого, конкретно до мене, із зверненням безпосереднім і зазначенням фактів і обставин. Дозволяв собі дуже багато, учень запізнювався на урок, дозволив собі раніше вийти на урок. Ті факти, що дозволяє сьогодні молодий підліток, він вживав нецензурні слова, міг включити гучну музику на уроці. Зі слів вчителя. Звернень від батьків, вчителя чи керівника навчального закладу до Нетішинського управління освіти не надходили, розповідає головний спеціаліст Євгенія Мечківська. Каже, згідно з оновленим законодавством, цькування у навчальних закладах контролюється на законодавчому рівні. Якщо такі випадки є, школа сама створює комісію, розглядає дану комісію. Якщо це є виявлено, що це дійсно булінг, звертається до ювенальної поліції. У нас у березні місяці планується засідання колегії управління освіти. І одним з питань, яке ми будемо розглядати, протидія булінгу в закладах освіти міста. Таміла Соболик додає, у школі створили комісію по розгляду випадку булінгу. В комісію ми включили безперечно представників психологічної служби, класного керівника, вчителів вищої кваліфікаційної категорії, батьків запрошували, але мама відмовилася. Я, як керівник, керуючись тими важелями, які дані мені, повідомила про випадок в Національну поліцію України міста Нетішин. Звернулася з клопотанням відповідним, щоб розглянули, чи підмають такі місця факти, безперечно, у них правове поле більше. Постанова від ювенальної поліції по справі булінгу до Нетішинського міського суду надійшла вперше, розповідає суддя-спікер Богдан Базарник. Каже, подібних постанов у судді на даний момент немає. Головуючи суддя Гавриленко Оксана Миколаївна, яка є суддя нашого суду, винесла постанову, розглянувши дану справу, відповідно до якої матір особи, відносно якої розглядалося адміністративне правопорушення, відносно якого було складено протокол, було винесено штраф. Даний штраф був накладено в розмірі 850 гривень. Мама школяра коментувала. Ати ситуацію відмовляється. Класний керівник Наталя Козак не на камеру коментує, що проблеми з поведінкою в учня були ще з молодшої школи. Каже, батьки на зауваження школи реагують. Для вирішення проблеми розробили корекційну програму, розповідає практичний психолог у загальноосвітній школі номер 1 Катерина Панкіна. Каже, хлопець на зауваження поки не реагує. Все воно, мабуть, збігається в одну точку, що дитина веде себе так демонстративно. Вона пробує завоювати лідерську якусь позицію, лідерську позицію і таким чином самостверджується. Будемо спілкуватися, будемо працювати, будуть різноманітні заходи проводитися, бесіди, консультації із батьками, з вчителями і з цим учням. Постанова суду поки не набрала законної сили, додає Богдан Базарник. Мама школяра може її оскаржити протягом 10 днів з моменту вироку суду. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр». Нагадаю, 19 січня цього року набув чинності закон України щодо протидії булінгу. Він передбачає, що цькування – це діяння учасників освітнього процесу, які полягають у психологічному, фізичному, економічному чи сексуальному насильстві. Правопорушень за фактом булінгу в місті Хмельницькому не зафіксовано. Про це розповідає інспектор зі зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Хмельницькій області Максим Рижий. Є деякі схожі ознаки на булінг, так таке є. Тобто вчителі дзвонять нас, повідомляють, що щось таке схоже є, і просять, щоб ми прийшли, поспілкувалися з дітьми, з батьками. Ми приходимо, спілкуємося, таких явних проявів, яких потрібно вже фіксувати, складати матеріали, в нас поки ще не було. Зараз от переважно діти йдуть на контакт.
Тобто вони діляться інформацією, бо, наприклад, що не в них було, а в їхніх знайомих, або щось вони чули, там, друзі розказували. Максим Рижий додає, булінг карається законодавством України. Булінг – це систематичні дії, наприклад, від булера, направлені на жертву. Тобто без всяких якихось причин. Це може бути просто конфлікт. Тобто діти щось посварилися, там, поштовхалися, там, трошки багато енергії, або там гралися, хтось зіштовхнувся і так ніби там ще поштовхалися. Тобто якщо це відбувається разово, це не є булінг, це є конфлікт. Святковий рейд серед жінок-водійок сьогодні влаштували патрульні Хмельницького. 4 поліцейські екіпажі зупиняли автомобілісток по всьому місту, аби привітати їх із Міжнародним жіночим днем. Подробиці у сюжеті Анастасії Олексюк. Зі святом весни від патрульних. Таку назву має акція від управління патрульної поліції в Хмельницькій області. Управління патрульної поліції Хмельницької області вітає вам з днем весни. Бажаю вам гарного дня, безпечної дороги. Завжди залишати чарівною, усмішка – це дуже головне. Дякую, все дуже це для вас. Під час акції патрульні зупинили водійку Людмилу. Жінка каже, водійські права отримала 5 років тому, але за кермом – декілька місяців. Ви знаєте, якщо чесно, мене поліція зупинила вперше і дуже хочеться, щоб завжди були тільки такі приємні зупинки. Поліцейські у цей день патрулюють дотримання правил дорожнього руху, каже Сергій В'язовецький. Та додає, зупиненим водійкам дарують подарунки. В цей день ми зупиняємо транспортний засіб, попереджаємо. Говоримо про правопорушення, даримо правила дорожнього руху, і щоб взагалі не порушувало правила дорожнього руху. Хто не порушує правила дорожнього руху – наклеєчку на автомобіль. Хто порушує правила дорожнього руху – книжечку. І якщо в транспортному засобі є маленькі діти, даруємо книжечки. Водійка Інна Широкорадюк під час руху розмовляла по телефону. Каже, правила дорожнього руху намагається не порушувати. Скажіть, будь ласка, давно за кермом? Так, з 2005 року. Стараюсь бути сумлінним водієм, але буває, звичайно, якісь можливі моменти, але за це повно несу відповідальність. А хто частіше порушує правила дорожнього руху, жінки чи чоловіки? Ви знаєте, ця статистика, не скажу вам точно, і так, по-перше, жінки є теж гарними водіями, так само чоловіки. Мені кажеться, більше чоловіки порушують, чим жінки. Анастасія Олексюк, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Колекція Хмельницького обласного художнього музею поповнилась новим буклетом листівок із назвою «Образ жінки». До нього входять 16 листівок, на яких зображені картини хмельницького художника-графіка Михайла Андрійчука. Тетяна Ворожцова розповість більше. Це зустріч хмельницького художника-графіка Михайла Андрійчука зі студентами, які навчаються на факультетах мистецтв. Чоловік розповідав про те, як вирішив стати художником, поділився деталями написання картин у різних техніках. Представив буклет листівок. Наприкінці минулого вже року, 2018-го, художній музей випустив буклет листівок, присвячений творчості заслуженого художника Михайла Омеляновича Андрійчука. А до даного буклету увійшло 16 листівок, які презентують тематику жіночих образів у творчості художника. Серед цих листівок є як і роботи з фондів художнього музею, так і роботи з приватної колекції митця. Наклад буклету – 500 примірників. До нього увійшли роботи, виконані у авторській техніці Михайла Андрійчука. Якщо порівнювати інших художників, то саме на його роботах це виглядає з одної сторони, як і природність, а з другої сторони, як його власне бачення. Ну, для мене є честю сюди попасти, тому що я також художник. Його лекція – це для мене як натхнення на майбутнє якісь там твори. Про образ жінки, який відтворює художник у своїх полотнах, Михайло Андрійчук каже, кожна ідея потребує вираження певного образу. Жінка – це для мене Бог, муза, подруга. Дружина. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Заходи, присвячені 205-річчю від дня народження Тараса Шевченка, відбудуться завтра у Хмельницькому. Про це повідомляє начальник управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради Ірина Бачинська. За її словами, заходи розпочнуться о 10-й ранку з покладання квітів до пам'ятника Кобзареві. Опісля актори студентського літературного театру представлять уривки з вистави «Тарасові небеса» за мотивами творів Тараса Шевченка. У монотеатрі «Кут» відбудеться мистецький проект «Сповідь Барда. Не промовчи Шевченка у собі». Початок о 16-й годині.
Два призових місця посіли команди з Хмельниччини на чемпіонаті Західного територіального управління Національної гвардії України з рукопашного бою в Івано-Франківську. Про це розповідає начальник фізпідготовки та спорту Західного територіального управління Нацгвардії Олексій Овчаренко. За його словами, учасники змагались у 8 вагових категоріях. У змаганнях приймало 9 команд з 9 областей Західної України. В командному залі по першій групі третє місце зайняла військова частина 373 місто Хмельницький, друге місце військова частина 343, місто Нетішин, перше місце військова частина 345, місто Вараш. Хмельницький військовий Роман Михальський переміг у ваговій категорії до 70 кілограмів на чемпіонаті. Змагання пройшли на досить високому рівні. Приїхало дуже багато висококваліфікованих спортсменів з усіх частин України. Якби, я думаю, серйозний рівень змагань прийшов. В кожній вагових категорії було по 2-3 майстра спорту. Кожен рік приїжджаю, приймаю участь, привожу команду, якби, постійно займаю місця. Ну, наступного року також плануєте? Звісно, то являємося чемпіонами. Це була остання інформація на сьогодні. Більше новин ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!